Питання наступне: яку товщину імітації бруса порадите використовувати на фасаді? Тут я Джо Коман. Таке питання трохи не до мене. Чому? Тому що, дивіться. Сучасне будівництво ми використовуємо те, що є на ринку. Тобто ми приходимо, дивимось виробників, а виробник каже: в мене є імітація брусу, да, товщиною 14 мм, 16 мм. Все, купуйте. Ну, то я вам скажу так, чому різна товщина? Тому що краще, коли товщина більше, але воно дорожче. Тому по правилах маркетингу треба, щоб у пропозиції було три. Перша, найдешевша, для тих, хто будує будинок не для себе, а для того, щоб зекономити. Їх більшість. Тобто їх на ринку десь так відсотків 70. Ось. Друга пропозиція, вона середня для тих, хто хоче якість, але рахує гроші, ось, но не готовий будувати дешево. От їх відсотків 20 десь, не більше. І третя пропозиція, якісь зовсім дикі гроші, наприклад, не імітація бруса, а натуральний брус зі зразами від Сваровських. Ну, їх взагалі-то там мало, декілька відсотків, так? Ну, і ті, що там остались, то ті просто голову морочать людям, да і все. Ось. Тому три пропозиції. Приходите, дивитеся, яка є товщина, пам'ятаєте, що чим товще, тим краще. Заглядаєте свій гаманець, і він вам дає підказку. Друга. От і купуєте по своєму гаманцю.